бюджет Одеської міської територіальної громади направляє значну частину коштів саме на підтримку, на фінансове, матеріальне заохочення наших медичних працівників. З початку пандемії в місті Одесі були прийняті ряд заходів в рамках наших міських цільових програм, зокрема, це виплата муніципальних виплат саме медпрацівникам, це суми від 3 до 10 тисяч гривень, починаючи з молодшого медичного персоналу і закінчуючи лікарями. Всі медпрацівники, які працюють в наших опорних, як ми говоримо, ковідних лікарнях, вони отримують такі виплати. На сьогоднішній день було прийнято рішення комісії ТЕБ-ЧС і вже розпорядження міського голови внесені зміни до бюджету міста, де передбачено збільшення коштів на проведення таких виплат. І додатково включені туди, зокрема, КНП, лікарня номер 8, яка сьогодні вже віднесена до ряду опорних лікарень. Крім того, слідуючим таким видом заохочення, яке також було з початку пандемії, це виплата матеріальної допомоги медпрацівникам, які перехворіли. В незалежності від того, це на стаціонарі вони хворіли або амбулаторно. Такі виплати всім однакова сума по 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день в рамках програми вже міської цільової по наданню допомоги соціально незахищеним верствам населення ми таких виплат провели більше, ніж на 30 мільйонів. І я хочу сказати, що це всі медпрацівники, які працюють в наших закладах, в незалежності від реєстрації. Тобто ми знаємо, що багато у нас молодшого медичного персоналу працюють, а проживають в районах, які знаходяться на межі з містом Одеси. Крім того, також це була наша ініціатива, і ми її і продовжували, і зараз після невеликої перерви розпочинаємо в лікарнях, які почали працювати з ковідом, це забезпечення харчуванням наших медпрацівників. Тобто всі пацієнти, які в наших лікарнях, вони забезпечені вже давно харчуванням, а медпрацівники також це в рамках нашої міської цільової програми, які працюють в ковідних лікарнях, також будуть забезпечені харчуванням.